«Здай кров, рятуй життя». Прикарпатські правоохоронці долучилися до всеукраїнської акції. Вона вже традиційно проводиться в рамках Національного тижня безпеки дорожнього руху. А участь у ній правоохоронців – це посильна допомога постраждалим в дорожньо-транспортних пригодах, які потребують донорської крові. Працівникам відділу безпеки дорожнього руху під час служби доводиться неодноразово стикатися із ситуаціями, коли потерпілі в ДТП внаслідок отриманих травм втрачають чимало крові. Тому добре розуміють, як важливо, аби в лікувальних закладах було достатньо запасів крові та препаратів з неї, зазначає заступник начальника управління превентивної діяльності в області Іван Петричук. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Втрата життя чи здоров'я людини, отримати травму у дорожньо-транспортній пригоді. І тому мої працівники досить часто, і ми в майбутньому так само будемо це робити, проводити ці заходи, здавати кров, тому що ми розуміємо, що це таке і наскільки це важливо, наскільки це потрібно. Для окремих працівників прикарпатської поліції таке донорство вже не є першим. Поліцейський зводу ДПС з Калуша Анатолій Рудницький під час обстеження довідався, що саме такої крові, як у нього, того дня потребувала конкретна людина, яка перебувала в одній з лікарень Івано-Франківська. Тож правоохоронець без вагань погодився зробити свій внесок – 400 грамів крові для її одужання. Якщо здається кров, значить вже от є, знаю, що дійсно цій людині якісь потрібно, має, наприклад, допомога. Тобто сьогодні вже знайдемо? Так. Щоб сьогодні вже дійсно, якщо дійсно має кров потрібно, значить ця людина, значить вона отримує шанс на життя вже. У центрі переливання крові кажуть, що такі акції – це ще відчутна допомога їм до виконання плану зі збору цільної крові. Якщо раніше нам було трошки важче працювати з населенням відносно поклику до донорства, то тепер люди з великим розумінням відносяться до цього. І ми дуже завжди вітаємо це від того, що молодь іде, а це дуже багато значить. Значить, формується якась національна гордість і національний настрій. І тому ми завжди радо зустрічаємо всіх, хто до нас приходить. Символом вірності, дружби, любові, сили і краси в народі завжди вважалася кров. Кров з молоком, так кажуть про сильних та красивих людей. Ми з тобою однієї крові, казали герої відомої казки. Людей, які володіють сильним, рухливим, врівноваженим типом нервової системи, Гіппократ називав сангвініками, тобто насиченими життєвою силою та кров'ю. Отож, донорство можна назвати візитною карткою здорової людини.